Серія псевдомінувань триває. Зранку 28 січня до поліції надійшло анонімне повідомлення про вибуховий пристрій у будівлі мерії на Думській площі. На місце події прибули працівники поліції, кінологи та вибухотехніки, а працівників і відвідувачів муніципалітету оперативно евакуювали. В результаті огляду спеціалісти нічого небезпечного для життя не знайшли. Зазначу, що о 10-й годині на Думській мала зібратися земельна комісія, однак Мінер певно не знав, що засідання перенесли на інший день. Нагадаю, дві попередні зустрічі земельної комісії намагався зірвати нардеп Артем Дмитрук. Після погрому в мерії 25 січня постраждало 10 людей, трьох госпіталізували.